давайте. У стінах Тернопільського національного економічного університету. Між минулим і майбутнім старається грань. Попередників досвід примноживши, нині добре знаний наш вуз по усій Україні, як скарбниця здобутків і творчих надбань. Як науки оплот і як честі світлиця, альма-матер, ти край життєдальних звиття. Тож нехай у цей день славне ім'я святиться тих, хто гордо підняв знань окрилений стяг. Хто 15 вже літ в працю втілює думку, хто до серця доніс щиру праведні слів, хто освіту здобув світового гатунку. Вас вітає на зустрічі випускників! Сьогодні в Тернопільському національному економічному університеті велике свято. 15 років тому, у 1992 році, 728 юних юнаків і дівчат, випускників нашого вузу отримали дипломи Тернопільського фінансово-економічного інституту. Неозорі далі відкрило перед ними життя. І кожен наступний день дарував шанс духовно та інтелектуально зростати, творити нові звершення і вірно служити Україні. Шановні випускники, вас вітає адміністрація університету, ваші викладачі, які ми радо представляємо. Проректор з наукової роботи, завідувач кафедри державного та муніципального управління, доктор економічних наук, професор Мельник Алла Федорівна.
Декан факультету економіки та управління, завідувач кафедри управління трудовими ресурсами і розміщення продуктивних сил, кандидат економічних наук, професор Качан Євген Петрович. Директор Центру працевлаштування та зв'язків із випускниками, завідувач кафедри менеджменту, доктор економічних наук, професор Бриш Василь Ярославович. Заступник декана факультету економіки і управління, старший викладач кафедри спорту Левенець Петро Володимирович. До вітального слова запрошуємо проректора з наукової роботи професора Мельник Аллу Федорівну. Дорогі випускники, дозвольте мені від імені ректорату привітати вас в стінах Тернопільського національного економічного університету. Мені дуже приємно саме бути на зустрічі з випуском, саме цим випуском, де я була і керівником групи, і читала лекції, і вела практичні на факультетах, які сьогодні тут представлені. Минула зустріч була 5 років, фактично ви були в стінах Тернопільської академії народного господарства. За цей період відбулися зміни. Наш вуз пройшов трансформацію через перетворення в державний економічний університет. І у вересні 2006 року ми святкували 40-річчя. І на цій сцені президент України Віктор Андрійович Ющенко вручив нам документи про те, що нам присвоєно статус національного університету. Статус національного економічного університету присвоєний за ті зміни позитивні, які дозволили наш вуз представити на більш солідному рівні сьогодні, на дуже солідному рівні, як одну з найпотужніших освітніх і наукових шкіл серед наших вищих навчальних закладів України. Як виглядає сьогодні наш університет? Це 10 факультетів, які знаходяться тут, безпосередньо в центрі, в Тернополі. І 12 відокремлених структурних підрозділів, які знаходяться в різних містах України, в тому числі один структурний підрозділ – це Єреванська філія, яка знаходиться в Вірменії. Це фактично тільки 2 вищих навчальних заклади мають свої представництва України, мають свої представництва за кордоном. Це явище закономірно, тому що йде процес глобалізації, інтернаціоналізації освіти, і вищі навчальні заклади формують представництва в інших країнах. Ви бачите, напевно, і зовні ті зміни, які відбулися в нашому університеті. По-перше, відбулася суттєва модернізація нашої навчальної бази. У нас сьогодні 11 корпусів тільки в Тернополі. Причому модернізовані саме, напевно, більше ті корпуси нові, які ми придбали і які ми сьогодні розміщаємо різні факультети. Змінюється зміст навчання, тому що ви навчалися, це основне була сесія, де ви отримували остаточну оцінку. Сьогодні навчання в університеті здійснюється по-іншому, тому що студент навчається за кредитно-модульною системою, отримує певну частину своїх балів, 60% це має він отримати під час поточного навчання, і 40% це оцінка, яка виставляється за результатами навчання. Я повинна сказати, чи змінився абітурієнт, чи змінився наш студент. Тому що я вже практично 35 років працюю у вищих навчальних закладах і маю можливість і ваш випуск, і інші порівняти, як навчалися, як навчаються зараз. Так, я думаю, що вони дещо змінилися. Вони більш впевненіші, вони, можливо, менше так переживають, як переживали ви, коли навчалися перед кожною сесією. Але вони і в деяких питаннях більш мобільні, тому що ви зрозумієте, що можливість доступу до інтернету, можливість
роботи фактично у відкритому інформаційному просторі. Вона створює ситуацію, коли дуже багато інформації студент вже отримує за межами аудиторії. І фактично лекція і практичне заняття – це не єдина форма доведення інформації і не єдина форма підготовки фахівців. Я б хотіла також сказати вам про те, що наш університет сьогодні очолює доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки Сергій Ілліч Юрій. Це ректор університету. Є проректори, проректор, перший проректор, кандидат економічних наук, професор Журавель Григорій Павлович. Ну, я проректор з наукової роботи, проректор по навчанній роботі і зовнішній економічній зв'язках. Доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки Савєлєв Євген Васильович. Доктор економічних наук, професор Луців – це проректор з навчально-методичної роботи. Кандидат економічних наук, доцент Адамик, Адамик Дан Петрович – це в нас проректор з виховної роботи і виховної роботи з студентами. Також є проректор, професор Данильченко по питаннях зв'язків науки з виробництвом, ну і проректор по соціальному розвитку Загородній. Така структура управління в університеті. Є зміни суттєві і в самій сьогодні змісті ідеології розвитку нашого навчального закладу. Десь 5 років назад ми вам говорили про те, що ми ростемо в масштабах. Так, наш вуз вже десь біля 30 тисяч студентів, дуже великий вуз, один з найбільших в Україні. Але сьогодні йде концептуально, та концепція розвитку вищого навчального закладу сьогодні, вона будується на тому, що орієнтація йде на якість, на підвищення конкурентоспроможності. І, можливо, ми навіть деякі філії сьогодні закриваємо, а концентруємо увагу на підвищенні якості навчального процесу. Університет національний – це є науково-освітній заклад. Я повинна вам сказати, що у нас сформувалися наукові підрозділи, науково-дослідні інститути і науково-дослідні центри, які здійснюють наукові дослідження. Практично наш університет щорічно виконує тематики сьогодні, можливо, не такий великий обсяг, як би хотілося, але ми вже сьогодні досягаємо до півмільйона цієї загальної тематики. Це є кошти бюджету, це є кошти підприємств організацій по договорах і дуже багато у нас міжнародних проєктів. Якщо порахувати міжнародні проєкти, то у нас є і проєкт НАТОС на 150 тисяч євро, і на півмільйона євро є два проєкти по освітніх програмах в рамках програм «Темпус Тасіс». Тобто у нас такі дослідження проводяться і проводяться реалізація цих проєктів в освітню діяльність. Також я хотіла б звернути увагу, що дуже потужно представлена видавнича діяльність університету. Ми сьогодні фактично щорічно видаємо 25-30 монографій, 20-25 підручників, більше 150 навчальних посібників. Причому мова йде не про те, що воно використовується тільки в університеті. Це ті, які отримують гриф міністерства і рекомендовані для інших навчальних закладів. Тобто ми забезпечуємо в цьому плані не тільки наш університет, але й інші університети. Потужна видавнича база полягає також в тому, що ми маємо, це дуже мало таких університетів, у нас є 10 фахових видань, 5 наукових журналів і 5 наукових збірників, які визнані ВАКом України як фахові видання. Також я хотіла звернути увагу про те, що ми маємо аспірантуру за 18 спеціальностями і докторантуру за 4 спеціальностями. Це дуже потужна аспірантура і докторантура, і готуємо кадри не тільки для нашого університету, а для інших навчальних закладів, які не мають по своїх спеціальностях відповідної підготовки. Ми маємо 5 спеціалізованих вчених рад, 2 по захисту докторських і 3 по захисту кандидатських дисертацій, які дозволяють нам добитись дуже хороших показників по результативності. Я тільки вам назву приклад. Вас не було 5 років. За 5 років захищено 12 кандидатських дисертацій. І захищено за ці 5 років докторських 12 дисертацій. І 185 кандидатських дисертацій. Тому йде якісна зміна складу
навчального закладу, яка дійсно дозволила отримати статус національного. Ми, напевно, я от також їздила на зустріч випускників у Львівський університет, який я закінчила 35 років назад. Я хочу сказати, хоча це дуже поважний вуз, але там такої організації з боку вищого навчального закладу, такої організації зустрічі випускників не робиться. Самі випускники пробують це організувати. Ми все-таки стараємося з вами спілкуватися. І сьогодні ми б хотіли, і ректорат, і викладацький корпус, що ми співпрацювали з університетом. Не тільки в тому плані, щоб з'являлися сюди на зустрічі. Є можливості допомоги нашого університету вам у вашій діяльності, можливо, якась консультативна допомога, можливо, дослідницька якась робота, яка потрібна. З другого боку, є можливість співпрацювати вашому університету, надавати бази практики для студентів, надавати, можливо, якусь інформацію, заключати угоди на виконання різних тем. І ця така співпраця була дуже взаємно корисною. Я хочу вам побажати, щоб ви сьогодні приємно провели тут час, щоб після сьогоднішньої зустрічі вам хотілося ще раз сюди приїхати. Повірте, такі зустрічі – це як води з джерела напився. Я вам всім бажаю успіхів, особистого щастя. Бажаю також, щоб у вас виникло бажання привезти сюди навчати ваших дітей. Надсилає гурт «Амедіа» з українською народною піснею «Моє щастя». Дівчата вийшли на гору, є два, три.
Дорогі випускники, 4 незабутніх роки ви провели у дружній студентській родині. А сьогодні ви – наставники молодого покоління. 15 років наполегливої праці подарували вам не лише змогу усвідомлювати себе повноправними господарями своєї долі, а й можливість передавати свої знання та здобутки юним поколінням, молоді нашого університету. Слово має декан факультету економіки та управління професор Качан Євген Петрович. Дозвольте мені щиро привітати вас в стінах цього нашого прекрасного залу від імені всіх деканів нашого національного університету. Я хотів би зразу зазначити, що в нас 10 факультетів, 11-й народився буквально тому кілька днів навчальній раді університету, вирішили центр магістерської підготовки перетворити в факультет до вузівської, післядипломної і магістерської підготовки. Це 11-й факультет. І рішення вченої ради, що з 1 вересня у нас буде створений ще українсько-німецький факультет економіки. Це 12 факультетів тут, 2 факультети відокремлених Нововолинський і Самбірський, і 3 інститути – Чортківський, Франківський і Вінницький. Порахуйте, які ми вже є великі. Разом з тим, дозвольте мені сказати, що чому я тут опинився на цій стені. Один із 10 деканів. У нас є графік, тому що ми проводимо зустрічі 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. І от мені випало бути, так би сказати, на тій сцені, як представник ректорату і від деканів сьогодні на зустрічі з випускниками, які закінчили навчання в 92-му році. Там трошечки, напевно, була, сказали не так, тому що ви закінчили, мені здається, Тернопільський інститут народного господарства, так? А вам сказали, що ви закінчили Тернопільський фінансово-економічний інститут. Ну, трошечки, ми ростемо. Так само, як назвали кафедру, яку я очолював в минулому, а зараз ця кафедра називається «Управління персоналом і регіональної економіки». Ми пристосовуємося до тих нових віяння, як кажуть, і тих нових ситуацій, які є в нашій економіці. Ми трансформуємося, ми, як кажуть, вдосконалюємо. Ми інакше називаємося, але разом з тим хочу сказати, що ми стали відомим на всю Україну, також за її межами. Лише десь так з 20 університетами світу ми маємо тісні зв'язки, дружні зв'язки, наукові зв'язки. Якщо я скажу вам, що тільки понад 200 студентів факультету міжнародних бізнесу і менеджменту зараз вчаться за кордоном, ви знаєте, це недавно у нас була зустріч з випускниками, з абітурієнтами майбутніми. Стає одна мама і каже до ректора: скажіть, будь ласка, який факультет треба закінчити, щоб можна було потім поїхати до Італії на роботу? Її питають, чому, кажуть, бо я працюю в Італії. Ну, ми їй пояснили, що у нас на міжнародному факультеті вчать італійську мову, польську, італійську, багато мов вчать, так що може дитина попробувати себе в якості абітурієнта на факультет міжнародних відносин. Міжнародної економіки, менеджменту, міжнародного бізнесу і менеджменту. Ось так. Далі, що я хотів би сказати. Алла Федорівна багато чого сказала. Мені так вже буде нічого говорити. От. Але я хотів би вам дещо сказати. Нас цього року, знаєте, скільки завершує навчання, отримують дипломи бакалавра, спеціаліста і магістра? 12,5 тисяч. 12,5 тисяч. Це цифра дуже велика. А всього у нас 29 тисяч студентів тут, на місці і в тих структурно-віддалених підрозділах, які належать до нашого університету. Понад 70 кафедр є всього, понад 50 є тільки в нас, тут, в центральному офісі, будемо казати. У нас понад 30 кафедр випускових. У нас 1100 викладачів. У нас 2400 працівників в університеті. І така велика армія людей, як кажуть, регулярно отримує зарплату, кажуть, регулярно ми беремо активну участь в громадському житті нашого міста. Наші студенти завжди йдуть в числі перших. Я, наприклад, тільки одне скажу.
Два наших студенти вже вибороли право виступати на Олімпіаді в Пекіні. А ще кілька виборів, в тому числі і срібний призер Афінської Олімпіади, наш дзюдоїст, певно, що теж стане і учасником Олімпіади в Пекіні. Наші команди, і гандбольна, і волейбольна, і баскетбольна, займають чільні місця в першості України. Я говорю про те, що робить відомим наш університет. Я не кажу про те, про наших випускників. Ви всі їх добре знаєте. Хто працює, починаючи від президента, і апарату Верховної Ради, апарату міністерств і так далі, закінчуючи мером нашого міста Романом Заставним, який теж є нашим випускником, і губернатор наш теперішній є теж нашим випускником, оскільки закінчив магістратуру нашого університету. Тобто вуз славний не тільки, я кажу, своїми випускниками, своїми традиціями, своїми спортсменами, а славний і тим, що він дає добрі знання, фундаментальні знання, глибокі знання. Тобто тим студентам, які хочуть вчитися. А в нас хоче багато вчитися студентів. Я назву цифру тільки одну. У нас вже пройшло тестування, щоб стати студентами першого курсу на контрактній основі, понад 1000 абітурієнтів. Понад 1000. Це не кажучи про те, що буде ще набір на державне замовлення і по співбесіді на контрактну форму. Багато тих, хто не пройшов державну, підуть на контрактну. Багато тих, хто десь не пройшов інші вузи, підуть до нас на контрактну форму, бо ми приймаємо там трошечки довше, триваліше. Тобто, ми користуємося такою визнаністю і чимось приваблюємо студентів. Приваблюємо. Колись одна мені мати казала, каже, моя дочка закінчує третю школу. Кажу, і де буде поступати? До вас на українсько-голландський факультет. Кажу, а чому там українсько-голландський? Та бо вони вчаться в центрі Євростудії біля театру, то в центрі міста, там є де піти і так далі. Ну, звичайно, якщо так думати, то можна. Ну, але навіть і такий, так би сказати, імідж все-таки зваблює студентів до нашого університету. Ну, а тепер коротко, оскільки я декан факультету економіки і управління, а це, так би сказати, міні-університет, в якому розумінні, у нас 7 спеціальностей на факультеті. Це за спеціальності ми маємо перше місце на факультеті. Ну, а за чисельністю студентів не так багато. У нас 800 студентів на стаціонарі і 1200 на заочній формі навчання. У нас 7 кафедр, з них 5 випускових кафедр. От, і, до речі, маємо одне з перших місць за кількістю викладачів. 151 викладач працює на факультеті економіки і управління, от, і 40 з чимось лаборантів, там, старших лаборантів і так далі. Викладачів стажистів, стажистів-дослідників і все. Ми зараз знаходимося в колишньому центральному корпусі, це корпус нашого факультету і та прибудова, яка є там, це все закріплено за нашим факультетом. Тобто студенти мають можність займатися і в комп'ютерних лабораторіях, величезний читальний зал в нашому корпусі, кімната для студентського самоврядування, актовий зал. Ну, ви пам'ятаєте, тут 3405 аудиторія, вона зараз має трохи інший вигляд, як колись мала, тобто більш облагороджена. Ну і якщо ви замітили, ми взагалі трохи стали привабливіші для навіть зовнішністю, для тих, хто закінчував, і хто буде вчитися в нас. У нас фактично вкладено величезні кошти в ремонт всіх корпусів, в ремонт, закупівлю обладнання, меблів, 1500 комп'ютерів є в нас в університеті. Ми недавно відкрили, президент відкривав комп'ютерну бібліотеку на 100 комп'ютерів, яка має. Там можна вийти на Конгресову бібліотеку США, на будь-яку бібліотеку велику в Західній Європі і так далі, для тих, хто працює, хто хоче, як кажуть, отримати дані з інших держав, з тих скарбниць науки, які є в світі. От. Ми в даний час маємо два спортивних зали, у нас є де вчитися, де відпочивати, де, кажуть, танцювати. Я хотів би вам сказати, що сьогодні танцюють і будуть виступати перед вами студенти факультету економіки управління. Це ніхто не сказав, але я вже похвалюся. От. Бо кожен, кажуть, кожна жаба хвалить своє болото, так само і я. От. Ну, звичайно, я хотів би наголосити на чому. Що, як кажуть, кожен вуз завойовує собі репутацію не тільки в своєму місці, але і в
цілому в державі. Що сказати? У нас зараз вчаться студенти з 23 областей України. І стаціонарно, і заочно, от, на екстернатній формі, на дистанційному навчанні, тобто різні форми навчання, хто що забажає. І я, звичайно, хотів би, щоб ви передали тим, хто з вами спілкуватиметься, родичам своїм, дітей своїх, направляти до нас, ми будемо дуже раді. Ми, кажуть, колись за минулої влади сімейственность, як тоді казали, переслідувалася. Зараз навпаки, ми вітаємо, коли діти наші йдуть по наших стопах і, кажуть, розвивають сімейні традиції, традиції вузу, які вони закінчували, і вносять відповідну лепту, як нашу скарбницю культури, духовності, науки, професіоналізму і так далі. Щиро вдячний вам за те, що ви приїхали сьогодні в свою альма-матер. От. Не тільки для нас, але ви самі між собою поспілкуєтеся, подивіться, як хто змінився, як хто, як кажуть, хто ким став, як хто виглядає, і разом з тим спілкування дасть вам творчу наснагу для того, щоб і далі рухатися вперед, вносити відповідний вклад в розвиток нашої економіки і дай нам, Боже, як кажуть, спокою, якого ми так всі прагнемо, щоб можна було і надалі творити добру справу, навчати дітей, вчитися і працювати на благо нашої вітчизни. Дякую вам за увагу, я зичу вам всього добра, наснаги творчої, наполегливості і всього найкращого. У минулому світі, де линуть хвилини швидкі, а майбутнє з минулим супутники майже незмінні. Вічним є лише те, що не зруйнують віки. Це освіта і мудрість, натхнення і велике терпіння. Запрошуємо до слова випускника фінансово-економічного факультету групи ДБ-42 Дусяка Степана Павловича, який займає посаду директора департаменту оподаткування доходів фізичних осіб Державної податкової адміністрації України, місто Київ. Просимо на сцену. Можливо, тоді хтось є з групи ДБ-42, який хоче подарувати нам вітальне слово. Запрошуємо вас. Нема бажаючих? Можливо, хтось з залу, з присутніх, хоче поділитися враженнями і вийти на сцену. Тоді для вас музичне вітання «Свята земля» виконує студент факультету економіки і управління Орест Гавак. Синьо ока ти моя,
нас чого ніде не знав. Про холоду вже нема і ті лісі. Обійму твої казкові гінаї і до неба очі піднесу свої. Без краси такої не прожить і дня. Тут мій рідний дім, це все моя земля. Над рікою тихо вечір догона і чекає дома матінка моя. Подаюсь до них батькам, пробачте мене ви, що не оберіг я вас від сивини. Синьо ока ти моя, українська я земля, бачу всюди золото твої полі. Жалір небі зелен трав, кращого ніде не знав. Про холоду джерела і ті лісі. Приємно, що до нашого товариства приєднався доцент кафедри обліку і аудиту в інвестиційній сфері, кандидат економічних наук Дерій Василь Антонович. Шановний Василь Антонович, просимо вас до слова. Привітайте обласка. Шановні випускники, дуже радий вас сьогодні бачити. Дякую за запрошення. Що я хотів сказати? Я так нагадав трошки історію. Коли я прийшов в наш університет в 82-му році, як викладач, вже випускник, до речі, наші, от, мої друзі десь недавно святкували також таку трошки більшу дату, 25 років з дня закінчення університету. Я закінчував Національний аграрний університет. І от коли я згадую історію, то за 25 років від тоді 82-го року, якщо згадувати, то наш університет за кількістю викладачів зріс у 5 разів, а студентів, напевно, ще більше, десь разів 7-8. І тому я хотів сказати, що дійсно є дуже добра, гарна традиція зустрічатися через кожних 5 років. І я згадую, що ми от з вами, якщо ви пам'ятаєте, зустрічалися і вже десь обговорювали те, що змінилося за ці роки від того часу, коли ви закінчили. І ви бачите, що все-таки економіка наша зростає, і велика заслуга в тому, що зміни відбуваються на краще, і те, що ви стали краще працювати, що ми стали краще працювати.
Я не буду багато говорити про багато інших цікавих речей, але я хотів би прочитати одну присвяту вірша. У нас в минулому році, знаєте, що святкував університет 40 років, і тоді приїжджав Віктор Андрійович Ющенко, вручав вже вищий статус, ми отримали Національного університету. І я якраз як поет присвятив цій даті 40-річчю університету вірша, присвяченого нашим традиціям, нашим людям. Я хотів би, щоб ви послухали. Віван тобі економічний, наш мудрий університете, твій шлях довговічний на світлих скрижалях планети. За тебе гордитися смію і хочу вагоме сказати, що гідність свою і надію умієш як лицар плекати. До тебе спішать ветерани, найкращі твої студенти, вчорашні тернополяни, високі чини президенти. Твоє дороге знамено, як в небі зірка яскрава, в нім частка усіх поіменно, від кого подяка і слава. Віват тобі економічний, наш мудрий університете, твій шлях довговічний на світлих скрижалях планети. Дякую вам, що ви приїхали, що уважили своїх викладачів, що подивилися, як розквіт наш Тернопіль. Щастя вам, здоров'я, добра. Хай щастить. Дякую. Вас вітає заслужений працівник культури України, заступник проректора з питань гуманітарної освіти та виховання Тернопільського національного економічного університету Світлана Сорочинська. Танцює зразковий ансамбль з танцю, а теж керівник Любов Гриневич. Щиро дякуємо. Дорогі друзі, шановні випускники, поряд зі мною на сцені ось такі талановиті діти, які практично щодень на цій сцені показують своє мистецтво. І ви знаєте, керує ними ваша колега, випускниця 1992 року. Напевне, у душі людини оцей вічний неспокій, оце велике стремління, велике бажання дарувати радість іншим і є у серці Любові Гриневич. Ми з великим задоволенням на святкову сцену, на зустріч до вас запрошуємо випускницю фінансового інституту 1992 року, керівника ексцентрик балету «Танго», керівника зразкового дитячого ансамблю танцю, а теж учасники цих прекрасних творчих колективів є багаторазовими лауреатами всеукраїнських танцювальних фестивалів-конкурсів. Сьогодні вони танцюють лише для вас. І сьогодні щирі слова вітань Любові Гриневич лише для вас. Вітайте її на святковій сцені. Доброго дня усім. Я дуже-дуже рада, що маю знову сьогодні бути на цій зустрічі. На жаль, я дізналась про неї лише вчора, оскільки не отримала запрошення по тій причині, що закінчувала наш інститут роком пізніше. Тим не менше, я вважаю себе випускницею саме 1992 року. І природньо я хотіла зробити своїм однокурсникам, якими навчалася 4 роки, хотіла зробити маленький подарунок. Тому тут були на сцені для вас мої колективи, з якими я працюю, якими я керую. От, на жаль, не було всіх моїх вихованців, бо ми не змогли організувати і зібрати усіх за суботу. Але ті, що були, вони знали, в якому вони будуть танцювати, тому вони дуже і дуже старалися. Я хочу подякувати цьому навчальному закладу за те, що в мене була в свій час така можливість мати хобі, яке потім проросло в професію. Я ніколи про це не шкодувала. Не шкодувала про те, що навчалася тут 4 роки, бо моя робота не лише творча, а й менеджерська. Не шкодувала про обраний фах, бо він дав мені змогу подорожувати світом, працювати і знайомитися з багатьма відомими, талановитими, дуже цікавими людьми. Це продовжується і по сьогодні, тільки я вже реалізовую себе через своїх учнів.
І, до речі, вони тут, знову ж таки, не випадково, бо багато хто з них має пряме відношення і до цього випуску. Я зараз хочу на цю сцену запросити одну молоду симпатичну особу, яка танцює в нас в основному складі балет-танго, Гаврилюк Наталочко. А тепер хочу представити, почекай, Наталочка, почекай, почекай, не втікай, хочу представити її прекрасну маму, Гаврилюк Світлану. Будь ласка, покажіться. Спасибі, всім все зрозуміло. Ще тут знаходяться батьки Віки Десятнюк, яка також танцює у складі танго. Також прошу, покажіться. Її все не було на сцені, але без проблем. Ми не були знайомими, коли навчалися в інституті, познайомились згодом, коли вони провели своїх дітей в ансамбль. Я маю таку приємну можливість з ними спілкуватись через дітей. От, спасибі вам за дітей, вам спасибі за увагу і бажаю всім приємного вечора. Випускницю облікового-економічного факультету групи ОКБ-42, а тепер до центра кафедри обліку і аудиту Луцького державного технічного університету, кандидата економічних наук Бабич Сердечук Ірину Ілівну. Закладах я такого не бачила і не чула, і дуже вдячна саме цьому закладу, відділу, який працює з випускниками, за те, як чудово ви розсилаєте запрошення, звичайно, всякі бувають проблеми, але ми намагаємося приїжджати, ми маємо таку можливість побачитись, згадати і просто порадуватись спілкуванню одне з одним. Також хочеться подякувати і викладачам, і стінам цього навчального закладу, не знаю вже, як правильно називати, ми поступали в фінансово-економічний інститут, закінчували інститут народного господарства, потім довгий час чули про Тернопільську академію. Тепер вітаємо вас з тим, що ви здобули статус національного. Я знаю, що цього прагнуть всі вузи, і ми так само багато років вже цього добиваємося, і ми будемо надіятися. І дуже хочу подякувати стінам цього вузу за ту професію, яку я тут здобула. Я щаслива людина, я працюю із великим задоволенням і намагаюся саме в цій професії досягати найвищого рівня, на який ще буде можливий. Мені це приносить і моральне задоволення, і матеріальне задоволення, і маю щастя віддавати зараз ділитися своїми знаннями із студентами і так само здійснювати практичну діяльність, тому що займаюся і наукою, і практикою. І хочу нам всім на сьогодні побажати гарного настрою, відкинути всі свої проблеми, які залишились вдома, поспілкуватися, згадати, що було кращого в ті роки, що життя прекрасне, і нам всім просто треба спілкуватись, зустрічатись. І сподіваюся на те, що через 5 років ми знов-таки зустрінемося, і буде такий чудовий вечір, і чудовий день. Танцювальну композицію «Схід і захід» вам дарують студенти факультету економіки і управління Микола Гайчук та Христина Русин. Факультету економіки і управління Орест Гавак і Богдан Мохут. Музичний твір «Водограй».
добавляй, грай, розграй, станом всі шваби і не зупиняй. Зараз ту пісню на всі голоси, ще хочеш, подограю по-прости. Струни дає тобі кожна весна, і ті старові гімозі ясна. А ми заграємо струна води, хай розділю твої радісті сні. Погодний місяць сіру скелю, є вода іскриста, я зроблю тобі свій корабель, зоряне на місто. Краще я зберу джерела, зроблю ти цих бабі, щоб тобі шина мила, воно красно грати. Ой, мама, мама, грай, грай, раз, грай, станом всі шмави, ти не зупиняй. Закрасну пісню на всі голоси, що хочеш, мама, грай, попроси. Струни дає тобі кожна весна, і від дару її моці ясна. А ми заграємо на струна води, хай розділють вони радісні сні. Шановні випускники, ви училися в стінах цих, творили, до зірок виборювали шлях, щоб непереможно майоріли успіхи на долі прапорах. До слова запрошується випускник аграрно-економічного факультету групи ОСГ-43 Гарагуц Іван Федорович, який працює юрисконсультантом західного регіону ЗАД компанії «Райс» місто Тернопіль. Привітайте обласками! Дорогі друзі, дуже приємно всіх вас тут бачити. Дуже хотілося зустрітися. Пам'ятається та зустріч ще 5 років тому, 10 років тому. Всі ми міняємося. Час біжить, десь його зупинити ми не в силах. Через то і такі приємні моменти, як сьогодні, вони запам'ятовуються в житті надовго. Згадується про те, і я хочу всіх вас привітати сьогодні в цьому залі, побажати всім здоров'я, щастя, благополуччя, щоб все у житті виходило, завжди у вас були тільки найкращі позитивні емоції в житті, і всім провести дуже гарно цей вечір, зустрітися, поспілкуватися і пам'ятати, жити цією зустрічю всі наступні 5 років. Хочеться також подякувати тим людям, які доклалися до того, що ми на сьогоднішній день є таким, як ми є сьогодні. Десь це були наші перші кроки самостійні в житті. В кожного вони вийшли по-різному, десь когось виходило, десь когось не виходило. Але я думаю, що все ж таки ми всі стали гідними вашими учнями. Хочу вас подякувати вам, що за те, що ви були до нас таки вимогливими. І ми на сьогоднішній день досягли того, що ми досягли.
Також хочу ще подякувати, користуючи нагодою, саме людям, які організовували цю зустріч. Дійсно, приємно спілкуватися, люди переживають, люди хочуть, щоб зустрілися, щоб всім було комфортно, щоб люди, які хочуть, приїдуть далеко, дійсно побачили всіх тих, кого хочуть побачити. Ще раз всім дякую. Дякуємо за щирі слова. До виступу запрошується випускник групи ВМ-41, старший викладач кафедри менеджменту Дайнека Юрій Петрович. Мабуть, Юрій Петрович приєднається до нас пізніше. І знову на сцені гурт «Амадія» з композицією «Я продовжую тебе любити». Вітаємо! Студентське життя. Можливо, хтось пригадає цікаві епізоди, які трапилися з вами протягом навчання. Можливо, є бажаючі? Ми
як завжди, ліс рук. Як на порах. Ну, якщо немає бажаючих, то будемо йти по списку. Давайте як на парах. Будемо не боятися відповідей, а будемо щось відповідати. Можете представитися? Анатолій Клячук. Скажіть, будь ласка, з якої ви групи і який факультет? Фінансовий факультет ДБ-42. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, який у студентських років вам найбільше запам'ятався? Тих років, який був рік найпам'ятніший? З 4, ви 4 роки вчилися. Всі роки теж пам'ятаю. Один, от якийсь цікавий епізод з одного року, який ви можете згадати для нас? День студента. Дякуємо за відповіді. Добре, я буду йти далі. Бачив, струсяться руки, ноги. Можна вас представити? Статна Кнадя. Який факультет, яка група? ОСГ 41. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, що би ви порадили сьогодні нам, молодим студентам, як необхідно жити, щоб дійсно ці студентські роки вони були золотими? Напевно, більше творити, самостійно навчатися і бути оптимістом. Дякуємо за настанову. Можна у вас запитатися, просто так по краям віддиву, щоб мене, а так, так, да, далі в зал. Представтеся, будь ласка. Погорина Олена. Скажіть, будь ласка, от, чи пам'ятаєте ви якусь славну традицію вашої групи, або тоді, які сталися традиції в цілому університеті, в інституті? Можливо, хтось пам'ятає з залу якусь традицію, яка от склалася у вашій групі. Знаєте, я знімаю, ви стали. Ага, вибачте, я теж знімаю. Ось там. Питайтесь, будь ласка. Дусяк Степан, ДБ-41. Сама славна традиція – це день студента. Особливо на першому курсі, то просто шок був. На другому курсі ми вже були готові до цього. Дуже багато людей говорять про День студента. От, сьогодні, в 21 столітті, ми якось по одному святкуються. Можна запитатися от когось в залі, от що тоді було особливого на День студента? От, запитання, от, можете представитися, будь ласка? Дякую вам. Галя, хто там біля тебе є? Може тут хтось бажає? Розказати нам. Ось я бачу такого красивого мужчину в червоній сорочці. Здравствуйте. Василь Пеш. Це ж бюджет 43-та група. Традиція в День студента, яку ви пам'ятаєте, такої щось особливе, що там було? Ой, то було дуже багато. Багато пили. Дякую. Дякуємо за варту відповідь. Хто у нас, так, можна запитатися цього мужчину? От скажіть, будь ласка, представтеся, будь ласка. Моє прізвище Динчук, звати Павло, група ОП-41. Дякуємо. Таке відверте дуже запитання. Чи закохувалися ви своїх викладачок? Викладачок ні, а в... Групи, чи менше на курсах. Дякуємо. А от можна в жінок запитатися, от, чи закохалися ви у своїх викладачів? Чесно кажучи, не пригадую. Хто може поділитися, що це було дійсно такий перший курс, перше кохання? Немає такого, добре?
це можливо щось добре. Запитання можна до вас? Статус, будь ласка. Дружко Руслана. Дякуємо. Який факультет і група? Педагогічний факультет. Дякуємо. От ким ви мріяли стати до поступлення в університет? І чи стали тим, ким хотіли? Чи здійснили з вас мрію? Звичайно, що не стали. Я мріяла стати лікарем. Ну, стали? А стала ви. Дякуємо. Саме таке, я не знаю, це питання, яке цікавить молодих студентів. Особливо нас, які тільки почали вчитися. Ось можна запитатися у вас? Поставтесь, будь ласка. Петро Романів, кредитно-економічний факультет, група К-41. От в ваших руках, яким чином ви використовували шпаргалки? Які вони були? Шпаргалки. Ми все до шпаргалки. Бачите, так не повезло, що дуже хороший виявився студент 92-го року, який ніколи не використовував шпаргалки. Треба побачити в очах, хто їх використовував. Можна запитатися у вас? Ставтесь, будь ласка, і скажіть. Владислав Сарик, Павлік Мисловець. 22 роки. Ну, були моменти, що приходили суперспорти. Які вони були? З якого? Як паперу чи ручка? Що було особливо? Ну, важко згадати, але були 14. А ви на руках писали? Добре, дякуємо. Запитання хочу задати Осман. Яких з предметів, які ви пам'ятаєте, був саме такий непростий? От який вам дуже важко було здати? Політекономія і філософія. Дякуємо. І останнє запитання, яке я хочу задати, кого можна? Чи? От там десь задні ряди, щоб вони не трошки не спали. Представтесь, будь ласка. Олег Камінський, аграрно-економічний факультет, група П-42. Можете згадати студентське меню тих років? В ті роки меню було дуже просте. Їдальня, що запропонуєте зиму. Ось магазин, молоко, булочки, ось сало. Випадаюся дворвація. Ну, запах подвати. Молоко 12 копійок, 15 копійок. Хліб теж 20 копійок. Морозиво 20 копійок. 15. Пломбір 20. А таке 15. Так. Ну, жилось непогано. Розкоші не було, але жили всі дружно і весело. Дякуємо за відповідь. І хочу задати ось тут запитання. От скажіть, будь ласка, представтеся. Павлюк Руслан. Група ОСГ 40. Аграрна. Ось скажіть, будь ласка, як називалась студентський, такі в студентському колі, студентська їдальня? Хто пам'ятає, як називалась тоді студентська їдальня? О, а хто? Стільки багато рук з'явилося, просто запитання. Ви пам'ятаєте? Язва називалась. Як? Язва? Таке незвичайне російського походження слово, але скажу вам по секрету, вона ще досі так називається. Щиро дякуємо вам за ваші відповіді, які були дійсно цікаві і відверті. І ми, як молоде покоління, переконалися в тому, що ваше життя, ваше студентське життя, воно дійсно було незабутнє. Дякую вам. Шановні випускники, до нас приєднався випускник фінансово-економічного факультету групи ДБ-42 Дусяк Степан Павлович, директор департаменту оподаткування доходів фізичних осіб Державної податкової адміністрації України, місто Київ. Запрошуємо до слова. Доброго дня. Я радий всіх вас бачити. Вибачаюсь за голос. З
Спозняки. Я не приєднався, я ніколи не від'єднувався від вас. Тому що кожна зустріч з вами чи спілкування з кимось окремо із вас, це завжди подія, я завжди повертаюся в ті часи і почуваю себе таким, яким я був 15-17 років тому. В житті було по-всякому, не скажу, що легко, але одне тільки, що в житті постійно везло на хороших людей. Почалося це везіння вже в кар'єрному рості, це саме з вузу. І не кажу, що ставив собі за мету, десь там в Києві я взагалі тільки третій рік вирости, але завжди з теплотою згадую часи навчання, тому що, ну, признайте, то були самі кращі безтурботні часи. Ми молоді, здорові, ну, треба вчитися, це ми вже привикли. Ніяких турбот на голові немає, ну, крім дехто, правда, вже в нас в групі, дехто вже зразу одружений був, поступив, да, вроді, махаєш головою. Ці роки, ну, я не можу, я пробував з минулого тижня, коли передзвонили, сказали, що буде обов'язково зустріч, пригадати щось погане, якусь негативну асоціацію, я не можу згадати, тому що ці роки вони загладили те, що було. Пам'ятаю тільки хороше. Хто пам'ятає в цьому залі? Перша Червона Руда тут виступала. Перші наші майбутні зірки, там, народні артисти. Тут виступали перші, коли рух створювався. Нас агітували, розказували. Я до цих пір пам'ятаю тезу Драча на запитання вчителя політекономії чи історії КПРС про закон про мову. Він правильно сказав, перші вивчуть євреї, потім татари, потім всі-всі, потім Росія, потім росіяни, а самі останні вивчуть російську мову, наші українські фахли. 10 років пройшло, так і було. 15 пройшло, так все і залишилося. Я хочу вас привітати з цією зустрічю. Хочеться, щоб вона пройшла незабутньо, радісно. Ой, це вже, мабуть, майбутній студент. Може йому слово дати? Я вступлю. Тому що все-таки повернення туди, це повернення наше хороше, світле, радісне, минуле, не таке далеке, тому що ми ще досить молоді і, ну там, декого авторитет виріс тут, декого розум проявився в лисині, а все рівно всі для мене залишаються студентами 88-92 року. Я вас всіх вітаю, радий всіх бачити і щасти вам в житті усьому. Все, в кого не вдалося, воно ще обов'язково вдасться. Збудеться, відбудеться. Щастя вам, добра і тепла. Дякую. Щиро дякуємо за вітання. А зараз до виступу запрошується директор Центру працевлаштування та зв'язків з випускниками професор Брич Василь Ярославович. Вітаємо оплесками. Завжди надзвичайно радісно побувати на таких зустрічах. І, здається, через скільки ми із своїми працівниками вже пройшли, скільки етапів в нашому житті, в нашій діяльності. А ви знаєте, кожна зустріч – це щось неповторне. І до таких зустрічей, напевне, що звикнути не можна. Вони завжди унікальні по своїй суті, своїм емоційним накалом, своєю щирістю, своєю відкритістю. І саме найбільше, чим нас завжди захоплює, це спогадами. Звичайно, не все вдається, звичайно, не всі задуми можливо втілити в життя так, як би ми хотіли. Але ми працюємо для вас і завжди готові всі моменти, які ви нам підкажете в нашій діяльності, при організації наших зустрічей, ми будемо завжди враховувати. Ви на своїх анкетах, які ми просимо після закінчення зустрічі здати нашим працівникам, є телефон контактний,
по якому ви можете з нами зв'язатися. І ми запрошуємо вас до співпраці, запрошуємо, будемо старатися, ну, по можливості врахувати всі ваші побажання. Будемо підтримувати з вами контакт, ви в свою чергу підтримуєте з нами. Не забувайте, що на зміну вам теж вчиться майбутня економічна еліта. У вас є теж нагода, будучи керівниками підприємств, організацій, брати їх на стажування, на проходження практики, придивлятися до них. Можливо, серед них є, ви знайдете своїх потенційних працівників, які для вашої фірми будуть чудовою знахідкою. Повірте, що навіть і в нашому поколінні, і в поколінні сучасних студентів є надзвичайно талановиті, надзвичайно цікаві молоді люди, і з якими можна працювати, потрібно працювати, які можуть нести в нашу економіку, економіку нашої держави дуже багато корисного, в тому числі і для вашої фірми, зокрема. Ми вам бажаємо, хай через 5 років ми знову зустрінемося в цьому залі, ми зустрінемося, щоб така ж сама панувала атмосфера, щоб нас було не менше, а напевно би хотілося, щоб прибули ті, кого, з ким ви не могли побачитися з тих чи інших причин сьогодні. Ми будемо підтримувати і по можливості завжди підтримувати контакти з вами. Ну, а ви, в свою чергу, при наших сучасних засобах зв'язку, я думаю, що це не є проблема, зв'язуйтеся з нами, підтримайте контакти, і ми завжди будемо сприяти вам в тому, в чому тільки ми зможемо. Починаючи від стажувань, практик, підбором майбутніх ваших фахівців, тільки чекаємо на, з вашого боку, на ініціативу. Дякуємо вам, хай вам щастить, удачі, всіх разів. Хай щастить. Дорогі випускники, багато з вас стали визначними особистостями у нашій державі. І ми віримо, що усі ви віддаєте свої знання, уміння, життєвий досвід для подальшої розбудови нашої України. Але спогади про студентські роки, про студентську родину назавжди збережуться у ваших серцях. Родина ТНЕО зростає, і віримо, що ваші діти продовжать вашу справу і будуть гідними студентами нашого університету. Шановні випускники, з приємними спогадами про незабутні студентські роки непомітно злетів час нашої зустрічі. Дякуємо усім, хто прийшов сьогодні на зустріч. Бажаємо вам подальших успіхів і творчої наснаги у вашій праці. Добра і злагоди вам і вашим родинам. І до нових зустрічей у нашому університеті.
Наша собеседник, пожалуйста.